наш ефір продовжують новини. Вівторок в місті видався насиченим подіями. Тож про все по порядку. В ополонку за духовним очищенням. Вінничан не злякав хрещенський мороз. Лікування пораненої душі пензлем та фарбами. Крихітка тепла для дітей з неблагополучних сімей. Сьогодні православний світ святкує водохреще або ж хрещення Господнє. У всіх храмах міста з самого ранку відбулись святкові богослужіння, після чого за традицією городяни святили воду. Лише у цей день ритуал освячення проводять особливим чином. Вважається, що йорданська вода має цілющі властивості та довго не псується. Освячену воду п'ють та окроплюють нею оселі. П'ємо. Кожне утро треба по 3 ложечки випити. Натощак. Помолиться и выпить воду. Можно даже як купать младенца или что, так тоже свеченую воду можно. Дай Боже, щоб ця вода, яка сьогодні освятилася, принесла нам користь для нашої душі і для нашого тіла, щоб ми жили в мирі з Богом і з людьми, прославляли Господа не тільки вустами, але своїм життям і добрими ділами. Сьогоднішнє свято називається Богоявленням, тому що відкривається нам таємниця, що Бог один, але він у трьох лицях. Це незбагненна для людського розуму таємниця, але і Господь її поступово до неї підводив людей. І сьогодні, якраз в цій події, яка відбулася на річці Йордані, відкрив її. Перевіреним способом очистити душу і тіло вважають городяни пірнання у йорданську воду. І дорослі, і малечі 19 січня вишиковуються у черги біля ополонок. Їх не лякає ані 5-градусний мороз, ані вітер. Зарядившись гарним настроєм та вірою в диво, люди бадьоро занурюються в освячену крижану воду, тим самим відзначаючи водохреще – останнє свято зимового циклу. Кажуть, що саме на водохреща вода змінює свою структуру та набуває цілющих властивостей. Причому вся вода, навіть та, яка тече у нас у кранах. А ще вважається, що людина, яка окунулась в крижану ополонку саме на водохреща, заряджається силою та енергією на цілий рік. Умніця! Просто супер! Супер! Сотні охочих зануритись у хрещенську водичку зібрались на Вишинському озері. До ополонки заходили по черзі, не кваплячись. Тричі пірнувши, жваво виходили на берег. Всіх з праздником! Купайтесь, набирайте здоров'я! Чудово! Потрібно, щоб це стало модно, щоб люди сюди всі йшли не з пляшками пива, а сюди це дуже гарно для здоров'я, для душі. З берега пірнальників підбадьорювали музикою. Спеціально запросили оркестр «Дідів Морозів» для участі у святковому концерті. Заступник міського голови Андрій Рева до хрещенського обряду не приєднався, але підтримав моржів словом. Святом, святим водохреща. І пам'ятайте, що саме в здоровому тілі завжди здоровий дух. Хай наше місто розцвітає, хай завжди будуть в ньому щасливі і радісні діти. І хай завжди в нашому місті панує мир і злагода. На водоймі біля олійно-жирового комбінату теж готуються пірнути в ополонку. Ті, кого не злякав хрещенський мороз. За традицією купіль освячують, аби вода стала цілющою та змила гріхи пірнальників. Святом Воскресіння! В крижану воду занурюються навіть діти. Ті, хто проходить обряд вперше, зізнаються, відчуття немов народились заново. Ой, це очищення таке за цілий рік. Коли ти залазиш воду, то вроді холодно вилазиш і просто як сонце, так тепло і просто непередаваємо очищення. На хрещення біля ополонки збираються і моржі зі стажем, і ті, хто ще не наважився на відчайдушний крок. Їх поєднує гарний настрій і віра в дива. Це така бадьорість, бадьорість духу, бадьорість волі і тіла. І це дуже приємне відчуття. Сьогодні я з собою привела ще двох своїх молодих колег, і вони зробили цей крок вперше. Не знаю, як у мене вийде чи не вийде, але дуже приємно, що такі дійства, такі гуляння, і люди святою водою змиють всі свої проблеми, всі залишать їх там у воді глибоко.
Позитивні емоції і радість людей під час таких свят – найбільша винагорода для їх організаторів. Кажуть, без віри в майбутнє життя не покращити. Промислова група «Віол» і «Вільський лежирливий комбінат» кожен рік, вже не один десяток років, да, проводиться свято. Тому я надіюся, що ця свята вода, вона омиє, і вона дасть і здоровий дух, і здорове тіло. Ми повинні робити все для того, щоб люди гуртувалися, тому що коли громада активна, то і громада може зробити все те, що вона забажає. Тільки активність громади поможе нам зробити краще в нашому мікрорайоні, в нашому місті, в нашій державі. Вадим Потатуєв, Ірина Корш, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Повернутися з війни і вилікувати душу. Для бійців АТО психологічні рани важчі за фізичні. І поки чиновники думають, як системно допомагати захисникам повернутися до цивільного буденного життя, за справу вже традиційно беруться волонтери і вигадують різні способи, наприклад, малювання. Детальніше розповість Ірина Корш. Це не художня галерея. Усі шедеври – діло рук дорослих чоловіків, які ще недавно замість пензля тримали автомат. Малюють вояки, як правило, вперше в житті. Рука тремтить. Це вже дійсно перший раз в житті. Ну, дуже цікаво. Обирають ескіз і одразу за мольберт. Таку психологічну реабілітацію для бійців придумали волонтери. Художники-початківці з вогнепальними та осколковими пораненнями і контузією. Малюють щодня там же, де і реабілітуються. Але заспокоїти душу їм важче, аніж вилікувати тіло. Помимо лечебних процедур, які вони отримують здесь, в лечебному учреждені, вони повинні отримати ще повноцінну психологічну реабілітацію, тому що одне без другого не дає необхідного ефекту. Можна вилічити тіло, а душа остається раненою. Бійці від такої терапії у захваті. Мені подобаються ці рибки з калярі, щось таке. Ну, я не знаю, і воно щось таке заспокійливе, ви знаєте. Щось. Ну, так, вони такі. Затишно таке. Ця картина – спогади одного з бійців. На камеру не розповідає, бо скоро повертається на передову. На полотні – те, що бачив на війні. Залпи градів та палаючий завод під Пісками. Психолог Юлія Ткаченко каже, за кольором та технікою малювання можна розпізнати внутрішній стан бійця. На деяких картинах гостро відслідковується тривога, але більшість – з позитивними настроями. Це цвіта життя, синій цвіт, це цвіт життя. Якщо чоловік бачить цей синій цвіт в своїй перспективі дальнейшій, це дуже добре. Та й хлопці після такої терапії відчувають себе справжніми художниками. Деякі так захоплюються, що продовжують малювати вдома. І навіть опановують техніку малювання на піску. Сергій першим взявся виводити пейзажі. І чим більше подобається, піском чи фарбом? Фарбом. Фарбом? А піском, ну, важко, напевно, да? Воно ж таке все. Піска багатувато, екран маленький, тому ну, важкувато деталі, ну, як би робити. Поняття «психологічна реабілітація» в Україні активно використовується віднедавна. Мінсоцполітики та Міністерство охорони здоров'я почали розробляти його стратегію тільки рік тому. Уряд навіть виділив на це кошти. Міністерство охорони здоров'я мало підготувати це бачення, але там виявилось багато різних думок. І ці кошти були покладені на службу у справах ветеранів, яка зібрала експертну групу, яка сформувала на 2015 рік бачення. А ще хлопці підтримують бойовий дух молоді на Донбасі. Ось цю футболку вони розмалювали для школярика з Маріуполя. Ірина Корш, новини, телеканал «Віта». Крихітка тепла і любові лікує душі і вихованців обласного центру соціально-психологічної реабілітації «Добробут». Хлопчиків та дівчаток міська влада привітала з новорічними святами. Привезли малюкам солодощі та розвиваючі ігри. Ті не залишились у боргу. Про що мріють у новому році діти, позбавлені батьківського тепла, знає Олена Гук. Добрий день у нашій хаті! Перестаньте сумувати! Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Поволі
навіть діти привчаються до українських традицій та сімейних цінностей. Більшість з них має батьків, але ті з різних причин просто не можуть їх одягати, годувати і навчати. Тому хлопчики і дівчата опинились у обласному центрі соціально-психологічної реабілітації «Добробут». Основним завданням центру є сприяння поверненню дітей у біологічні сім'ї або влаштуванню сімейної форми виховання разом із службами справ дітей. Це діти, які ще не отримали статус, і більшість з них або повернеться в свої родини, якщо мами статусами виправляться, або ж ці діти отримують статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вже після того, коли прийметься рішення суду. 13-річна Діана з сім'ї, яку називають неблагополучною. Батьки на шлях виправлення не стали, але дівчинці пощастило. Її взяли у прийомну родину. Тепер разом з названою мамою вона приїздить до центру вже як волонтер. Батьки про мене піклуються, купляють мені все. Краще було б поїхати до мами, але так як вона не виправилась. У центрі діти з кризових сімей житимуть не більше 9 місяців. Його вихователі намагаються створювати для них атмосферу, наближену до сімейної. Для 5-річної Ілони ці люди вже найрідніші. В притулку дівчинка вже 7 місяців. Дитина прийшла із сім'ї, де мати хворіла. І нам дуже приємно, що на минулому тижні прийшла її мама і сказала, що з мене знімають діагноз, і я заберу Ілону додому. Як і всі, ці діти з радістю чекають на будь-які свята. До Різдвяних готувалися довго і ретельно, знали, прийдуть гості. Для представників соціальних служб підготували концерт, співали, колядували та щедрували. Натомість отримали подарунки. А по телевізору є моя мама? Втім, найбільше ця малеча мріє не про іграшки, а зустріч з батьками. Я хочу побачити свою родину. Я хочу, щоб був мир в Україні. Я хочу, щоб дуже повернулись швидко додому. Я хочу, щоб воїни не вмирали, а повернулися додому. Я мрію, щоб повернутися додому. Підопічним Добробуту від 3 до 18 років. Сьогодні під його дахом живуть 23 дитини з різних районів області. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У Вінниці відкрили касу допомоги, збирають речі і харчі. Скаржитись на роботу правоохоронців можна онлайн. Вінничанка зібрала колекцію кішок зі всього світу. Вінничани можуть поскаржитись на роботу правоохоронців онлайн. Для цього створили спеціальний веб-сервіс. Звернення розглядатимуть спеціалісти Центрального управління МВС, регіональних управлінь патрульної поліції, а також громадські активісти, журналісти та юристи. Заявники мають вказати посаду та прізвище правоохоронця і причину скарги. Анонімні повідомлення розглядатимуться в останню чергу. Громадяни ж, які вказали свої дані, зможуть взяти участь у засіданні комісії. Її висновки направлятимуть і до відділів кадрів установ, де працюють правоохоронці-порушники. Поки ж вінничани демонструють довіру до поліцейських. За одну добу вони направили їм майже 300 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. То на сьогодні ми користуємося цим, можна сказати, золотим часом, коли громадськість нам відриває руки, вона нам інформує, вона нам підказує, вони готові приймати участь в будь-яких заходах, які проводяться. 11 осіб із переохолодженням госпіталізували на Вінниччині минулого тижня. Здебільшого це люди нижчого соціального рівня без житла та роботи. Для них у Вінниці відкрили касу допомоги. Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з обласним центром реінтеграції бездомних осіб організували пункт збору речей для безхатченків. Куди приносити одяг, дивіться в сюжеті Тетяни Орлової. На вулиці мінус 10 градусів. У пункті обігріву, що біля центрального автовокзалу, людно. Сюди сховатися від морозу щоденно приходить до півсотні людей. Серед них багато безхатченків. Бувало, приходили взагалі обірвані. Бувало таке, що в шльопанцях приходили, там якимись тряпками перемотані.
Для таких у пункті обігріву працівники соціальних служб організували касу допомоги. Збирають одяг, взуття та їжу. Я впевнена, що в кожного з нас є одяг, речі, які ми викидаємо на смітник, завозимо, палимо. Але насправді ці речі можуть бути корисними для когось. Чому б не зробити ось таку дійсно взаємодопомогу одне одному? Допомогти нужденним вирішив вінничанин Володимир Стахов. Влаштував ревізію в шафі. Речей назбирався цілий пакет. Там є взуття, там є кофти, там навіть, якщо я не помиляюсь, є піджак для найсолідніших. Ну, речі теплі, тобто те, що насправді треба. Якщо людям потрібні ці речі, а мені ні, то чому б не зробити добру справу? Усе зібране соціальні працівники розподіляють між безхатченками. Звичайно, ще потреба є. Якщо можливо, хто нас бачить, що більше чоловічого одягу і взуття потребують. Бо жінок ми вже оділи і взули. От. І звичайно, харчі. Хто що може. Каса допомоги працюватиме усю зиму. Із настанням тепла речі продовжать збирати. І не лише для безхатченків, а й для малозабезпечених родин. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта». Нацгвардія укомплектована автомобільною технікою на 85%, бронетанковою – на 50%. Про це прозвітувало Міністерство оборони України. Закупити необхідне змогли завдяки покращенню матеріального забезпечення армії у 2015 році. Зберегли об'єм фінансування і цього року. Запланували придбати 170 одиниць автомобільної техніки та 20 бронетанкової, а також евакуаційної. Крім того, в Нацгвардії мають намір провести активну модернізацію. Рівень безробіття в Україні зростає. Наразі він становить майже 2%. Такі дані наводить Державна служба статистики. Це без урахування тимчасово окупованих територій Криму та Сходу. Наразі без роботи залишається майже 500 000 українців. З них до 90% отримують допомогу. Середній розмір виплат становить майже 1400 гривень. На пробне ЗНО на Вінниччині вже записалися понад 1600 майбутніх абітурієнтів. З них майже чверть – мешканці міста. Цьогоріч діти зможуть перевірити свої знання з двох предметів. Перший тест з української мови та літератури складуть 2 квітня. А за тиждень – один з 11 шкільних предметів на вибір. Мережу пунктів пробного тестування сформують відповідно до кількості учасників після завершення реєстрації 30 січня. Новації основної сесії ЗНО 2016 – відміна дворівневості завдань. Також вперше всю державну підсумкову атестацію в 11 класах поєднають із ЗНО. 200 кішок в 3-кімнатній квартирі. Вінничанка Любов Ходацька колекціонує фігурки котячих. Їх привозять з усього світу. Хобі настільки захопило жінку, що вона й не помітила, як почала заводити живих тварин. З волохатими підопічними і їхньою господиною познайомилась Ірина Корж. Любш. Їхнє муркотіння заспокоює нерви, а масаж м'якими лапками знімає напругу і навіть лікує. В цьому впевнена Любов Ходацька. По-особливому ставитись до котів жінка почала 10 років тому. Вирішила збирати їхні фігурки. Сьогодні в колекції їх понад 200. Від сантиметрових до майже метр заввишки. Пахучі, руді, смугасті та в квітинку. Матеріали найрізноманітніші. На полицях кішки з кераміки, скла, дерева й тканини. Так повелося, що всі друзі з якоїсь там з нагоди нам почали дарувати маленьких котиків. Вони різні за характером, вони всі позитивні. Цього перевернутого догори дригом котейка Людмилі подарували колеги, коли вона відкрила власний бізнес. Рідні ж переважно презентують котячі сімейства. Ось це паянсове від батьків на дерев'яне весілля. Вони показали нам, що ви маєте бути обов'язково разом, тому що коли мама чи папа відходить, то маленькому котику буде дуже несолодко. В цьому році ми вже прожили трошки більше, і вони нам вже таких хазяйновитих котів подарили. Кішку здавна вважали оберегом сімейного вогнища. Своїм внутрішнім поглядом вона завжди бачить місця з негативною енергетикою, стверджують біоенергетики. У славян був ще дуже серйозний оберег для сна. Це була фігурка спящої кошки. Тому що кошка спить дуже чутко. Психологи ж, аналізуючи хобі людини, можуть визначити її характер. Колекціонерів вважають такими, що прагнуть усамітнитись у власному світі. Колекціонування котів спостерігається у людей, які потребують емоційної підтримки з боку оточуючих, прийняття і участі в їхньому житті.
Нині в сім'ї вінницької колекціонерки оселились і справжні коти. Двох персів господарям також подарували. Ласкава Іриска та король звірів Лев тепер найулюбленіший з усіх котячих, які є у цій квартирі. Ірина Корж, Вадим Інжеєвський, новини, телеканал «Віта». На цьому випуск завершено. Добра вам та лише позитивних емоцій. Цікаві факти з життя міста ви можете знайти на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 20 січня у Вінниці хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі -9, -11, вдень -5, -3.